Усі парочки на відпочинку діляться на два типи – ідеальні закохані і звичайнісінька незграбна молодь. Активні ігри на свіжому повітрі. Ми обожнюємо бадмінтон. Я збігаю за воланчиком. Ні, я. Ну, ми разом. Адже ми так любимо одне одного. А ми любимо грати в фрізбі по-собачому. Ловлю. Трястя. Вибачте, сусіди. Ідеальна парочка ділить один сендвіч на двох. Яка романтика! А ця парочка розділяє на двох один шезлонг. Віддай мені! Дзузки, мені! Еге ж, ти чудово ліг, Джейку. Так і лежи. Як зручно. Любий, оцінімо мої фігурки з піску. Я назву це пісочний арт. Неймовірно, яка інсталяція. Мелані, оціни свою нову фігуру з піску. Я назву це пісочний поп-арт. Чудово, ти виглядаєш як Кім Кардашян. Ідеальна парочка влаштувала фотосесію на морі. Ну, як тобі світлини? Зроби мені гарні світлини, Джейку. Наче я дружина Аквамена. Що? Який жах! Ти що, фотографував клешнями? Я тут виглядаю як водорість. Втім, ти знаєш, любий. Зачекай хвильку, там хтось свариться. Це не фото, а якась образа. Агов, заспокойтесь. У чому справа? Подивися на ці світлини. Їхнє місце на дні. Трястя, це був мій телефон. Джастін виносить Мейбелі з води як русалку. Як романтично. Джейк теж робить романтичні жести. Шкода, що він переплутав і виніс із води не ту дівчину. Агов, Джейку, що це ти коїш? Ходи, ну, сюди! Романтичне побачення на березі. Ми вбралися, як на вручення Оскара. Агов, випускники, подайте м'яч. Будь ласка. Трястя, наш м'яч не витримав удару. Люба, це ж як у казці про попелюшку. Ти моя принцеса. Ідеальна пара збирається на відпочинок. Беремо все за переліком. І не забудь капелюха від сонця. Кошик для пікніка готовий. Вирушаємо. Мелані та Джейк збираються у відпустку. Поки Мелані не бачить, я приберу все зайве. Гаразд, світлини залишу. І візьму справді важливі речі для відпустки. Плавки та їжу. У
ось, бабусин амулет. А ти вже закрив валізу? Гаразд, поїхали. Завантажуємо в машину і вперед. Пригоди чекають на нас. Ми проїдемося з вітерцем, Люба. Тримайся міцніше. Зголоднів? У мене щось є для тебе. І в мене для тебе. Ти перший. Сюрприз! Ми два однаковісінькі яблучка. Це ж так романтично. Як хочеться їсти. Йой, що це у піску? Сюрприз! Дивись, ну, кукурудза. Ти що, хочеш це з'їсти? Із глузду з'їхав. Давай, ну, беремо ідеальне місце для підстилки. Ось тут. Ідеальний кут сонця та моря. Чудово. Люба, я приніс нам свіжого піску. Вмикай сонце. Чудово. Ми знайшли ідеальне місце для пляжу. Хтось заходить у воду повільно та красиво. А хтось перетворює купання на бризки водограю. Любий, можеш намастити мені спинку кремом? Дякую. Джейку, я теж хочу, щоб ти доглянув за мною. Звісно, Люба. Еге ж, як це освіжає. Яка прохолода. Дякую. А це що? Ге? Компреси з медузи. Пливи, дарунок моря. Джастіне, любий, можеш підсмажити сосиски? Проте я ж не вмію. Давай, ну, зроблю. Недаремно Джейка називають королем барбекю. Найголовніше – розвести вогонь. Ось це небезпечний відпочинок. Любий, ти живий? Пощастило, що сосиска вціліла. Я знаю, як привести його до тями. Джейку, поглянь, ну, їжа. Ідеальна пара виглядає ідеально в купальниках. Ми такі спортивні та щасливі. Гов, Джейку, слід підлаштувати і наш фітнес. Ходімо поплаваємо. Ну ж бо, проте перед тим, як йти купатися, я змию макіяж. А Мелані навпаки, нафарбує губи яскравіше. Аж раптом вона зустріне під водою Аквамена. Після плавання Мейбл виглядає свіжою. А Мелані схожа на морське чудовисько. Це мій ефект літнього макіяжу.
ідеальна пара романтично читає одну книжку на двох. Ось це історія кохання. Мелані, тут не ловить мережу. Піду шукаю сигнал. Еге ж, ось тут чудовий сигнал. Стільниковий оператор Посейдон. Сподобалися наші парочки на відпочинку? Тоді пиши в коментарях, на кого схожа ваша парочка. На ідеальних Джастіна та Мейбл або дивакуватих Джейка та Мелані. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку у цьому відео і тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на каналі Вуху.